подія, про яку ми показуємо в цьому фільмі, відбулася 360 років назад. Цей фільм проробляємо і сьогоднішнім днем. Тобто дві паралельні лінії. Лінія історична із Ваговським і лінія сьогоднішньої війни із Росією. Сюди прийшла принципово, тому що для мене історія і наш спадок героїзму дуже важливі, тому що ми сьогодні продовжуємо будувати свою державу. Дуже приємно, що цей фільм українською мовою. Я хочу, щоб такого продукту створювалося ще більше, щоб все ж таки в нас тут була Україна, і щоб діти наші зростали на цьому україномовному контенті.